Після початку повномасштабного військового вторгнення Хмельниччина прийняла тимчасових переселенців, людей, які втікали з областей окупованих та районів активних бойових дій. З якими випробуваннями зіткнулися люди, які допомагали переселенцям, і як були організовані ці процеси, та про те, що буде далі, ми розпитаємо у Тетяни Власюк, директорки Хмельницького обласного центру соціальних служб. Вітаю вас, пані Тетяно. Доброго дня, шановні телеглядачі. От перші дні, що було найважче тоді саме для соціальних служб, для тих людей, допомоги від кого чекали переселенці? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що взагалі вся держава була шокована. Люди, окремі сім'ї тим, що у нас почалася війна. Це був великий стрес. Але не дивлячись на те, що такі події відбувалися, ніхто не розгубився. Керівництво області взяло ці процеси в свої руки, був організований штаб, який працював і задіював усі служби, усі галузеві напрямки роботи, що потребували люди. Це були евакуаційні поїзди, до яких, скажімо, до зустріч яких були задіяні і департаменти соціального захисту, і освіти, і молоді, і спорту, і ДСНС, служба надзвичайних ситуацій. Ну, звичайно, наші працівники обласного центру теж чергували на залізничному вокзалі. Була скоординована, налагоджена чітка робота. До цієї роботи, звичайно, долучилися волонтерські організації, де було надано воду, необхідні продукти, памперси, вологі серветки, продукти харчування. І завдяки тому у нас в перші дні паніки не було, але було важко працювати. Це були нічні зміни, це були ранішні зміни. Потім потрібно було розселити людей по місцях компактного проживання. І завдяки роботі всіх служб і людей, саме основне людей, нам це вдалося зберегти. За весь період війни область прийняла майже понад 380 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які були розквартировані як в приватному секторі, так і в місцях компактного проживання. Ці люди проживали хто як. Хто півроку, хто 2 місяці, хто місяць. А як ви з'ясовували, кому потрібні соціальні послуги? Бо є люди, які могли подбати самі про себе. Здорові люди, хай там з дітьми, хай там старші люди, а були такі, напевно, люди, які потребували сторонньої допомоги. То як з ними працювали? Ну, звичайно, коли людей зустрічали на залізничному вокзалі, працювали представники і соціальних служб, і ДСНС, які відразу ж, як то кажуть, диференціювали цих людей. Бували сім'ї, які дійсно спроможні були проживати в приватних будинках, а ті люди похилого віку, одинокі, і ті люди маломобільних груп, як ми називаємо так, люди, які мали інвалідність, це з будинків-інтернати, в наші будинки-інтернати. Ось вони відразу ж перевозились, транспортувалися до певних, скажімо, закладів. Тому на самих початках це було з'ясовано і зроблено. Крім працівників соціальних служб, до цього долучились волонтери, ви сказали. Так. І вони допомагали вам. А чи збільшився штат ваших працівників? Ну, розумієте, що на державу і на регіон були покладені додаткові виклики, і ми все це прекрасно розуміємо, що це фінансовий ресурс, якщо він навіть і є в області, так, вільні лишки, вони насамперед повинні були спрямовуватися на військових, на допомогу військовим. Ну і так, як це було прийнято обласною військовою адміністрацією. Нам не було додано в штат людей, ми співпрацювали тісно з громадськими організаціями, благодійниками, просто людьми, фізичними особами, які виявляли бажання, приносили гуманітарку, продукти харчування. Місцеве самоврядування, громади, як з ними працювали, наскільки вони активно долучалися до цієї роботи? Ну, на початках я вже говорила, що коли ми зустрічали і розквартировували цих людей, сім'ї, вони розквартировувалися, ми самі розуміємо так, що вони не в обласному центрі. Хоча місто Хмельницький – це найбільший був, скажімо так, місто, де дислокувалися люди, де були розміщені люди. Ці люди роз'їжджалися, їх транспортували, пропонували місця проживання в громадах. І тут дійсно треба подякувати організації і керівництву громад, і людям, які проживають там, що вони долучилися до цієї роботи. Люди несли продукти харчування, одяг, вони допомагали облаштовувати побут, якщо потрібно, якісь там були плити, ліжка, матраси на початках, тому що донори підключились набагато трошки пізніше. От, це були людські ресурси і власні ресурси людей. Тому громади досить активно підключилися до цієї роботи. А скажіть, чи були випадки, коли люди залишали нашу область, виїжджали в іншу, тому що їм щось не підійшло, можливо, умови, можливо, ще щось заважало їм тут залишитись? Ну, ви знаєте, мені здається, що Хмельниччина не є винятком серед інших регіонів. Люди приїздили, вони себе якось ідентифікували чи вивчали цю область, вивчали її традиції, можливості. І я вам хочу сказати, що мені здається, не один раз на нарадах я чула, що Хмельниччина стала досить привітною для внутрішньопереміщених осіб, для цих людей. І у нас на сьогоднішній день, свідченням того, що область прийняла потоком такими хвилями, понад 380 тисяч, але на сьогоднішній день, за даними, оперативними даними громад, у нас майже 110 тисяч внутрішньопереміщених осіб, із них 32 тисячі дітей. Це залишилось на постійне, так, ну, скажімо, відносно постійне. Відносно постійне. Якщо говорити за постійне, то у нас ми проводимо певну роботу, нас цікавить цифра щодо кількості людей, які можуть залишитися. Ми придбали житло, є такі люди. Деякі купували житло за власний кошт, робили ремонт. Але сьогодні переважна більшість розквартировується це в місцях компактного проживання або орендують приміщення. Ви сказали, більше 100 тисяч внутрішньо переселених осіб. Це виходить, що кожен 10-й в нашій області приїхав з іншої області. То вже при такій кількості, можливо, ви думали про перспективу, вже налагоджена якась робота. Чи плануєте ви свою роботу з цими людьми, які приїхали до нас в область? Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що за 2002 рік ми підвели таку риску підсумки нашої роботи. І зважаючи на те, що дійсно до нашого населення долучилося ще населення інших регіонів, ми хочемо сказати, що майже 33 тисячі внутрішньо переміщених осіб були охоплені нашими соціальними послугами, надавачами соціальних послуг, які є в кожній громаді. Їх сьогодні, якщо взяти цифру, у нас 105 надавачів послуг. Що це таке? Це різноманітні центри. Це центри надання соцпослуг, це терцентри, це центри соціальних служб, це реп-центри, це центри матері і дитини, гуртожитки для дітей-сиріт із числа осіб дітей-сиріт. Тобто велика кількість людей, у нас збільшилося більше як на 50 тисяч охоплення нашими послугами завдяки цій категорії людей, які з нас заїхали. Тобто це не ті люди, які просто приїхали, потребували якоїсь консультації, поселення, а це люди, яким потрібна допомога, можливо, складні життєві умови, можливо, багатодітна сім'я. В кожну сім'ю завітав соціальний працівник, фахівець соціальної роботи, були здійснені акти оцінки потреб, тобто детальне вивчення ситуації, сім'ї, родини, по кількості осіб, по умовах проживання і по потребах. І потім була продовжена робота. Чи вона потребувала, ця сім'я, чи не потребувала. Багатодітних багато приїхало сімей до нас? Ви знаєте, є. Я вам хочу сказати, і таку статистику ми збираємо, тому що багатодітні родини, на них робиться акцент. В області зараз пілотується проект «Велика родина». З якою метою? Для того, щоб ці родини залишилися. Ми знаємо, що там нема куди повертатися. Є такі міста, що там взагалі одні руїни, бетон і все. А це дуже корисно. По-перше, у нас стане більше населення, стануть до нас діти підуть в садочки, в школи, умови. І, мабуть, це залежить від того, що Хмельниччина дуже гарно зустріла цих людей. 636 багатодітних родин на сьогодні у нас в області. Із них ми провели моніторинг, із них 240 сімей виявили бажання залишитися на Хмельниччині. Ми продовжуємо цю роботу для того, щоб всі 636 залишилися на Хмельниччині. А ці сім'ї виховують більше 2214 діток. Це прекрасно. І наостанок запитаю вас. Події цього року, що минув, 22-го, та й до цього, після початку агресії Росії в Україні, ми всі, напевно, переглянули якісь пріоритети в житті своєму. Скажіть, ви керівник служби, можливо, ви звернули увагу на якісь речі, які здавалися колись не такими значимими і не такими важливими? Що це? Скажу. Збентежило не тільки мене, а й, мені здається, і працівників нашого центру, і взагалі сім'ї нашої області. Я думаю, що ця тенденція є по Україні. Коли почалася війна, не можу, в мене емоції, знаєте, переповнюють. Так. Дуже багато дітей залишилося без батьків. І почалися дзвінки до нас. Сім'ї захотіли всиновлювати дітей. Сім'ї захотіли брати під опіку діток. Така хвиля. Це програма «Дитина не сама», напевно? Так, це чат-бот «Дитина не сама». У нас такого ще не було. Бажаючих всиновити, бажаючих взяти під опіку дитину в сім'ю. Це дуже хвилює. Це дуже позитивно. Але це підкреслює те, що ми дуже гарна людська нація. Це відповідальність яка? Це ж відповідальний крок. Наскільки, от цей процес, буду так прямо говорити, перевірки готовності тих людей, які хотіли, можливо, на емоціях взяти дитину, це ж проходить, щоб потім дитина вдруге не залишилась сама. Розумієте, чисто емоційно, по-людськи ми розуміли цих людей, але включаються інші, скажімо, запобіжники, які ми маємо вивчити. Наприклад, якщо навіть людина захотіла взяти до себе в сім'ю дитину, має бути обов'язково житло. Або власне, або наймане. Людина має пройти перевірку на стан здоров'я. Навчитися, пройти навчання. Вона має обов'язково пройти навчання, це вже коли всі документи готові. Так. От, чи вона не була судима, чи вона не зловживала алкоголем, наркотиками, чи не стояла вона на обліку в цих диспансерах. Після того, як всі готові документи в належному стані, ми беремо на навчання. От. Тому спрацьовують поетапно, якщо щось десь вилітає, з цього ланцюжка немає документу, то, звичайно, ми цю людину не беремо на навчання, і вона не може тоді вже взяти дитину. Хоча нам чисто, по-людськи, мені здається, це можна було б довірити, але держава ставить запобіжники. Напевно, це не просто так, і дійсно це відповідально, бо знаємо, яка біда в тих областях, які були окуповані і залишаються окупованими.